you <laughs> Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Якщо ви досі не знали, як можна власний провал видати за перемогу, ось вам ноу хау від гетьмана. Чергова методичка для поширення у ботмережах Петра Олексійовича на Лавській вирішили погратися із акцентами на опитуваннях. Картина ну дуже смішна. Пряма мова ЗСУ довіряють 96% опитаних. Це більше ніж президенту, якому довіряють 85%. Е, А це був докер чи визнання на фоні особистих рейтингів у 24,5%. Далі цікавіше, після 24 лютого дії і президента Зеленського і його головного. Но суперника Порошенка схвалює дедалі більше людей. Перепрошуємо, тоді виходить, що до 24 лютого Петра Олексійовича взагалі не схвалювали. І діамант в короні Великого П'ятого довіра до президента Зеленського зросла до 85%. Антирейтинг Петра Порошенка також зменшився на 17,3%, Головне підкреслено. Як нагадують у мережі Петро Олексійович, ймовірно керується результатами центру Разумкова, де його антирейтинг у березні складав 64,8%. Якщо це показник, результат зменшення на 17,3%, то попередній був 82,1%. Так, можна було простіше написати: рейтинг Зеленського раніше був такий самий, як антирейтинг Порошенка. Однак тепер Петро Олексійович покращив результат на 17,3%. Також думаю, усі ці роки про російські священники у ПЦМП, про російські чиновники і депутати всіляко просували думку про Києво-Печерську лавру як найважливіший фортпост істинно православної руської віри в українську столицю. В Київ звідусіль з'їжджалися за поновленням відчуття єдності трьох братніх народів та міфічною благодаттю, які їм тут обіцяли. І власне така промивка міських давала результати. Навіть зараз, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, стертих порох українських міст та селищ катувань та вбив з десятків тисяч мирних українців, зчинених російськими військовими, Багато вірян у це все ще переконані, що Росія носить єдиної Божої правди. Молитви, прокльони, штурханина, арешт скандального митрополита Української православної церкви Московського патріархату Паші Мерседеса. Вже кілька днів вся країна спостерігає за епопеєю виселення у поце з Києво лаври. Отже, боротьба з московським релігійним фронтом почалась. Але знайдуться й ті, хто все одно скаже, що щось не так, і це. Знову порохоботи. так, депутат та найактивніший поплічник Порошенка Микола Княжицький, звісно ж, в ефірі Еспресо, заявив, що способи звільнення Києво-Печерської лаври від УПЦ МП викликають питання, адже держава, нібито не пояснює шкоди московського патріархату. Очевидно, що Києво-Печерську лавру українську святиню потрібно звільнити від представників церкви країни-агресора, але те, в який спосіб це роблять, викликає дуже багато питань, тому що ми ініціювали заборону діяльності РПЦ в Україні і її філії пов'язаних організацій. Якби це вирішили, законодавчо було б зрозуміло, чому саме їх просять. Звідти піти наголосив він. Так, знову ми, ми, ми. Ще що найсмішніше, княжицький знову і знову наголошує, що держава заявила про намір розірвати договір оренди, але нібито не назвала причини. Але як вони тоді пояснять, чітко окреслені статті та за що вручили підозру тому самому лебедю. А статті все детально пояснюють: 161. -е порушення рівноправності громадян, залежно від їх расової, національної, релігійної належності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками, і чотириста виправдовування визнання правомірної заперечення збройної агресії Російської Федерації. Проти України, глорифікації її учасників. І як же звернення Володимира Зеленського, де він заявив, що 29 березня зроблено крок на зміцнення духовної незалежності України, плюс сьогодні ще й зроблений крок на зміцнення духовної незалежності нашої держави на захист нашого суспільства, від старих і цинічних московських маніпуляцій релігією Україна це територія найбільшої релігійної свободи в нашій частині Європи. Так від 91-го року, так буде завжди сказав він у своєму відеозверненні. загалом, як завжди, порохоботи лише зганьбились. В принципі, лише це вони й роблять останнім часом. А ми. Продовжуємо працювати на перемогу на всіх фронтах, включно з релігійним. А якщо комусь щось не подобається, ви мали на це довгих п'ять років роботи, але напевно боялися реакції Кремля, з якими співпрацювали. На цьому мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.